Today is 24th of August 2014. I am on a starteria of the Turstaradub in the Khmelnytskyi city, Майдан Незалежності. Starts raining. И уже едет куда-то. It is the first time from 2005 when I start first to visit this race, to take part in this race. It always was sunny and sunny weather. Шановні учасники змагань, будь ласка, підійдіть сюди. Ми трошки стоїмо. Ми біжимо зараз. Давайте учасники з Донецької області. Це ще раз підтверджує, що ми єдині, повинні і далі триматися купи, рухатись вперед. І тільки ми самі можемо зробити так, щоб нам тут було нормально жити, працювати, і щоб впевненість була за наших дітей. Вітаю всіх з Днем Незалежності, бажаю всім здоров'я. Приємно те, що минулий рік у нас був найстарший учасник, 76 років, чи 77, в цьому році 75, так що ця теж традиція витримується. Це приклад тому, що як можна тримати себе в формі і показувати здоровий спосіб життя.
Дякую всім, добра, здоров'я вашим родинам, близьким, хай щастить. Слава Україні! Героям слава! Слово надається Миколі Васильовичу Коротєєву, голові секції ветеранського велоспорту Федерації України. Анатолій Михайлович Стародуб скаже декілька слів. Шановні хмельничани, шановні учасники змагань, брати Стародубів вас вітають, перш за все, святом 23-ї річниці Незалежності України. День святкування Незалежності України вже стало традицією проводити змагання, відкриті змагання міста Хмельницького у велосипедному спорту перед ветеранами. Одноразово проводиться всеукраїнське змагання для Кубок України. І в цьому році змагання, підготовка змагань прийшла в особливих умовах. Ми знаємо сьогодні стан в нашій державі, але дякуючи міському голові Мельнику Сергію Івановичу, дякуючи управлінню молоді і спорту Дашко Валерію Івановичу, нашим спонсорам, які разом готувалися до змагань. Це, зокрема, Інтерпрос-сервіс наш. Це київська фабрика бакалейних товарів. Є у нас тут банкер висить. І інші. Я хотів би, щоб ці змагання у нас продовжувались. І ця традиція, яка в цьому році проводиться, 18-ти, продовжувалася. It is the 19th of Tour of Stardub. Дякую. Я хочу, щоб ми присутні тут на змаганнях вшанували пам'ять загиблих в АТО. Осередку Національного олімпійського комітету від всіх присутніх сувеніри братам Стародуба. Головний суддя наших змагань Білик Анатолій Васильович. Програму ви знаєте. Зараз буде оголошено по мікрофону програму і час старту наших змагань. Дякую всім за увагу. Дякую всім. І дякую. Гарних вам стартів і перемог. Прошу розминатися, учасники. Ага. Ось так медалі. Здравствуйте! Хорошо стрелять мы. It is Independence Square, Майдан Незалежності. It is a medals will be presented for winners. Finish area and start area.
Окей. Велосипедок будет тут ездить. Good. Let's warm up for a race. Good luck. Я желаю всем наикращего. Я бажаю всім найкращого, чудової гонки, хорошої погоди сонячної і вдало фінішувати. Рекордер Сергій Попов.